після твого звільнення з Мінстеця, з Міністерства інформації, взагалі про нього нічого не чути, всі забули взагалі, що нікому більш не цікаво вести інформаційну війну проти Росії чи як? Ну ж, зазвичай інформаційна війна – це не обов'язково, щоб було гучно, там, скоріше за все, ведеться робота і завжди, якщо така якась і пропаганда, якась інформаційна війна, це завжди є публічні моменти і завжди є непублічні моменти, про які там звітуються там, через певний рівень часу. От. Якось після того, як я пішов, трошки менше інформаційного фону стало. Я не знаю, чи це добре, чи це погано, чи це може добре, що там, ну, от, воно собі спрацює в спокійному такому тихому режимі. Ну, от я в силу того, що такий активний, то от, трошки качав, от, і було багато в тому числі якось шуму навколо моєї персони. І особисто мені персонально це дуже імпонувало. Я от просинався і радів, коли з'являлася кожна наступна там стаття на якомусь там Life News і так далі, про те, як там я ще відпочиваю, крім того, що працюю. І, ну, чесно кажучи, я от люблю такі якісь негативи. Мені здається, що я вмію його сприймати і так далі. От. Ну, але може і його не треба було на стартовому етапі для самого міністерства. Ну і хочу сказати, що я в певній мірі ще продовжую там якось співпрацювати з міністерством, але в такому більш консультаційному форматі. Що все-таки більш потрібне це міністерство, чим не потрібне, через те, що багато каже, що от для чого воно, для чого. Але все одно там ведеться та робота, яка раніше до цього не велась, там навіть якісь там інформаційні кампанії про Крим, навіть якісь там взаємодія між структурними підрозділами там, державних органів, все це воно робиться. Може, воно не так робиться, як би хотілося. Нам би, звичайно, хотілося, щоб там на наступний день ми взяли і перемогли Росію і так далі, і в тому числі і в інформаційному плані.